Вітаю, це програма «Рівне арт», з вами я, Наталя Демидюк. Сьогодні нас за мить до весни традиційно збирає Галина Швидків. За мить до весни – вже традиційний для Рівного проєкт, який в останній день зими збирає творчих рівнян. Вже 7 років існує цей проєкт. Він був задуманий як така зустріч творчих людей, найкращих творчих людей нашого міста, які щось зробили оригінальне, нове, рухають цей світ, рухають нашу культуру. І, звичайно, їх треба популяризувати, їх треба показувати, з ними приємно спілкуватися, їх приємно бачити. І кожного свого проєкту я стараюсь таких людей показувати. Ось 7 років він вже існує, щоразу у мене якісь нові люди. Ось рідко буває, що повторюються, але кожного разу я стараюся відкрити якісь нові імена. Сьогодні ми, не дивлячись ні на що, ми вирішили його провести, цей проєкт, не зупинятися. І сьогодні ми будемо говорити про спів. Просто він сьогодні такий навіть тематичний, де я буду презентувати наших вокалістів рівненських. І не тільки, щоб вони співали, а щоб вони ще могли поспілкуватися з публікою, розказати про специфіку співу. Тому що спів – це річ, яка лікує. Це спів, яка дає ендорфіни, гормони щастя. Це річ, яка рекомендується для тих, хто переніс коронавірус. Це зараз стало теж страшенно актуально, і це треба популяризувати. І крім того, наш український народ, він такий співучий, що навіть з однією піснею він вже воює, він вже долає, він вже непереможний і сильний. Тому сьогодні буде вестись про це мова. Щороку за мить до весни Галина Швидків не просто влаштовує творчу зустріч, вона надихає учасників відчувати щастя через творчість. У 2023 році проєкт набув нових відтінків. Цього року до назви я додала зустріч з новою переможною весною. Ми сподіваємося, що ця весна, вона буде переломною, вона буде надзвичайно важливою для нашої історії, і нам її треба гідно зустріти. Достойно, з натхненням, з емоціями, з вірою в краще, з надією на те, що все буде добре в нашій країні. Сьогодні ми вже 7-ме починаємо наш мистецький проєкт «За мить до весни», на якому ми, рівненська інтелігенція, творча, бізнесова, політична, зустрічаємо щороку нашу весну з вірою, з надією, з любов'ю, з тим, щоб набратися нових життєвих емоцій, нових сил для того, щоб жити і творити далі. Для цього й задуманий цей проєкт. Я хочу сказати, що були сумніви, чи потрібно зараз щось таке, чи проводити подібні речі, але ви знаєте, вони швидко розвіялись. Тому що ми, коли спілкувалися з нашими героями, з нашими хлопцями, які пережили війну, які зараз на реабілітації, вони всі потребують позитивних емоцій. І взагалі наші люди зараз прагнуть, вони як губка втягують все хороше, тому що нам треба бути сильними для того, щоб пережити те, що нам судилося, і вийти достойно з тих обставин, які ми зараз маємо. Цей проєкт, я сподіваюся, буде існувати надалі. Я його запатентувала минулого року, так що він вже належить мені, і я думаю, що він через це буде завжди існувати, поки існую я. Отож, ми розпочинаємо наш вечір з куплетів Аделі, з оперети Штрауса «Летюча миша» або «Лирик». Співає Анастасія Янцев. Дарвурати і єдина в Росії, долю майте у зусі.
яких заходах я брала раніше участь, але саме в цьому заході «За мить до весни», яку організовує Галина Швидків, я беру вперше. Вона мені запропонувала, так як ми разом є в асоціації вокалістів музичної спілки України, і долучитися саме до цієї організації. Мені подобається сама ідея, і я захоплююся саме організаторськими властивостями Галини, тому що такі події потрібні для нашого міста. У нас їх мало, концерти є, але саме такі зустрічі, де можна і заспівати, і поспілкуватися більш відвертіше, мабуть, напряму з артистом. Це не завжди, таких закладів мало. І тому хочеться їх побільше, тому я вдячна Галині, що вона мені дала змогу долучитися і зі своєю творчістю. Чоловічий голос баритону. Ви знаєте, я зустрілася з такими речами, коли іноді люди не відрізняють баритона від тенора. Отож, я принагідно скажу, тенор – це високий чоловічий голос, який дзвінкий, дуже політний, це переважно партії героїв-любовників, коханців. Баритони – це більш насичені, оксамитові, барви, такі сповнені, наповнені, гарні голоси. І Микола Швидків володіє саме таким баритоном. Сьогодні ми знаємо про нього, про його голос, про його кар'єру. Але почнемо ми з такої пісні «Реквієма», яка присвячена всім полеглим, які полегли за Україну в різні часи. Ми не можемо сьогодні цієї теми оминути, тому що ми її пам'ятаємо, і вона завжди з нами. Чи на рідних полях, чи в чужій стороні, осінило чи ні свято хресне «За мить до весни» учасники заходу мали нагоду не тільки послухати пісні, але й поспілкуватися з виконавцями. І розкажи нам, чи співаками народжуються, чи ними стають? Ну, це таке досить філософське питання. Ну, на мою думку, якщо народжується людина, звичайно, їй Богом даний, вже, я так думаю, в коді заложено талант. Але, на мою думку, велике значення має, як його розвинути, цей талант. Мені здається, що якщо є цей талант, але його не вгледіти, не розвинути, то мені здається, це більший гріх. І все-таки дуже важливо, щоб на шляху зустрічалися такі люди, які дійсно вміють підказати, допомогти розвинути цей талант. Немає значення, чи це в вокальному мистецтві, чи в будь-якій професії. Це одинаково. Я хочу сказати трішки про себе. Я народився в Галицькому містечку на Тернопільщині Бережани і, звичайно, ніколи не мріяв стати співаком. Пісня народжується з поезії. Це своєрідний стан душі, який заряджає і надихає людей довкола. Прекрасно, що ми, українці, в такі важкі часи знаходимо час і для творчості, і для взаємодії, і надихаємо один одного. І вам дякую, що ви збираєте всіх нас і теж тримаєте цей культурний фронт. Добрі новини.
всім поетам і творчим людям. Такі вони вірш «Вогник», це вже 19-й рік. Багато було дискусій теж про поезію, творчість, народився вірш «Вогник». Поезію не можна пояснити, вона або з тобою, або ні. І краще, аніж підгоріть тіскніти, згоріти, спалахнути у вогні, або стерпіти і боротись, котити камінь вперто до гори, не зрадить віру, душу і власну совість, іти вперед, хто б що не говорив, нам берегти натхненно теплий вогник. У світ є тім романтики борці, хто проміняв свій спокій на свій поклик, хто був собою і пишався цим. Історія – це люди маломіти. Карбовані в легенди і пісні. Поезію не можна пояснити. Вона або приходить, або ні. Що може бути прекрасніше, ніж відкривати нові імена у світі культури? А Рівненщина, як відомо, багата на талановиту молодь. Галина Швидків презентувала публіці творчість свого студента. Левко Єгоров навчається в Рівненському державному гуманітарному університеті та є лавреатом міжнародного конкурсу «Рівне Вокал Прем'єрс». Тема вокалу сьогодні буде продовжена молодим співаком, моїм учнем, моїм студентом Левком Єгоровим, який робить тільки перші кроки на цій нелегкій стежці. І не знаю, як ви його, але він вас запам'ятає назавжди, тому що це його перші концерти, перші кроки. Проєкт «За мить до весни» має вже своїх постійних шанувальників, для яких цей захід – острівець у морі буденності. Я дуже ціню знайомство з Галиною Швидків. Для мене пані Галина – це як дотик до культури взагалі і дотик до культури в Рівному. І я дуже пишаюся нашим знайомством. Сам проєкт «За мить до весни» він кожен раз різний. І жінка, весна, Україна, вона здатна відроджуватися і нести такий позитив, взагалі енергетику позитивну в Всесвіт. Для мене це зустріч з цікавими людьми. Для мене це прояв таланту Галини Швидків, як вона вміє організовувати і підбирати самих учасників заходу. Я сюди намагаюся приходити завжди через те, що тут просто зустріч з однодумцями і зустріч з такими цікавими людьми, що часом відкриваєш прямо рот, щоб це все в себе вібрати через те, що дуже цікаво на заходах. Про все
все про все. Нещодавно у пані Галини був концерт, і там він такому цікавому був стилі, і показували фотографії 30-х років. І для мене було відкриття, бо завжди казали, що там українська література, українські там люди, це таке село, про село і так далі. А насправді в нас тут в місті жили такі гарні панянки, і я надіюся, швидкій перемозі, і разом з весною відродиться наша Україна переможна. Як би тяжко не було, пісня має звучати, бо такі українці перемагають з піснею, каже Галина Швидків. Коли гримлять гармати, музи не мовчать, музи повинні ще голосніше звучати. І ви знаєте, війна якось рафінує нас усіх. Вона примушує нас чітко розставляти акценти. От ми зараз розуміємо, що українське зараз всюди в тренді. Його всюди треба популяризувати. Воно і в нас, і за кордоном зараз хвиля. Хвиля, яку шалено, як губка, сприймає європейський світ. Українці талановиті, співочі, непереможні. За мить до весни з вірою в перемогу.